Ось наші місця. О, який романтичний момент. Аго, чи можна тихіше? Тут кіно. Ти що, знущаєшся, либонь? Аго, то чи можна тихіше? Не заважайте нам переглядати кіно. Заберіть свій попит. А як щодо поп-тюбу? Юху! Ігри припинити. Тиша в залі. Усіх порушників буде вигнано з кінотеатру. І більше жодних антистресів у моєму кінозалі. Чи збагнули? Виклик прийнято. А ти хочеш підписуйся на наш канал, став уподобайку та тисни на дзвіночок. Не дратуй охоронця. Для цього фільму вам потрібні 3D-окуляри. Візьміть, будь ласка. Ось наші квитки. Візьміть 3D-окуляри. У нас є свої. Дякую. Гаразд, проходьте. Не туди, Тео. Правіше. Кіно в форматі Simple Dimple. Візьміть мій квиток. Порушник? Упс, він десь тут. Ось що мені потрібне. Новий манікюр. Привіт, ось мій квиток. Трясця невдало впав. Зараз підніму. Ще хвилинку. З цими довгими нігтями трохи незручно. Чому так довго? Ви затримуєте кіно. Розслабся. Все добре. Дійсно добре. Проходьте. Поп-тюб манікюр – то є чудова ідея. Ось тільки доведеться відмовитись від попкорну. Як же нам пронести попит? Що це в нього? Що це? Антистрес? Не схоже. Проходьте. Приємного перегляду. О, ваплі! Це те, що треба. Привіт, ось мій квиток. А що в руці? Проходьте. Тео вирішив не заощаджувати на розмірі. Так. Що тут у нас? Річний запас попиту? Мене не обдуриш. Упс. Ось тобі і попит, пончо. Прощавай, порушнику. Раз-раз. Як чути? Перевірка зв'язку. Чути добре. А вже ж. Я все зметикував. Перевірка зв'язку. Кумедний жарт. Нова рація. А як щодо антени? В мене висувається. Оціни мою антену. Хвилинку. Раз-раз, код поп-тюбу. Прощавай, порушнику. Рація тепер моя. От і в кого тепер найдовша антена? Ловить сигнал просто з космосу. Ось мій квиток. А це що, принцеса Лея, либонь? Зачіска поп-тюб? Жодних антистресів у моєму кінозалі. Бувай. О, майбутня матуся. Чи є квиток для дитини? Так, ось він. Дитячий розмір. Проходьте. Приємного перегляду. Ага, є ідея. Стояти, майбутня матусю. Чого це у вас два животи? У мене двійня. Бачите, ось знімок. О, перепрошую. Чи можна торкнутися животика? Що? Упс. Це ж Simple Dimple. Ось ваш новонароджений антистрес. Вирушайте з ним додому. Попити надійно можна приховати під сорочкою. Привіт. Ого, як ти накачав такі м'язи? Чи можна квиток? Так, він був десь тут.
Стривай, навряд чи це лопаються твої м'язи. Я все чую. Це ж попит. О, ні, тільки не червона кнопка. Прощавай, качку попит. Капітане Америко. Я зрозумів, натяк. Леле, це ж Капітан Америка власною персоною. Я ваш фанат. Чи можна світлину? А вже ж. Ось, тримай телефон. А, просто сфотографувати вас удвох? Ну, гаразд. Ми страшенно фотогенічні. Дякую, Кепе. Приємного перегляду. Я все приніс. Тут вистачить і на весь сеанс. Обожнюю Капітана Америку. О, картопля фрі. Я забороняю їсти її. Без кетчупу. Ось так значно смачніше. О, ні, мій поп-тюб. Смачного та приємного перегляду. Дякую, вже не треба. Це що? Навушники, либонь. Проходьте. Стояти. Що в тебе? Що? Поп-тюб заборонений. Це ж просто мої навушники. Ось, послухай. Цей хід всіх охоронців країни. Ти стоїш на вході, вуса за останньою модою. Що? Це живий звук. Я знаю, що з вами робити, порушники. Вони своє відспівали. Поглянь, що маю. Це не твій торт, Тео. Він для охоронця. Ми проносимо торт з попит свічками. Охоронець зрадіє і нічого не помітить. Геніальний план. Вперед! З ним народження, охоронцю! Учиш, загадуй бажання. Чи ви впевнені? Сьогодні ж не мій день народження. Ну гаразд, чому би ні? Зараз як загадаю. Хочу нову PlayStation. І ще iPhone, і машину. І яхту, і річний абонемент до Макдональдсу. І побачення з Білі Айліш. І співати в групі BTS. А можна трохи прискоритися? І ручного єдинорога. А ще я хочу розуміти фізику. Чому так задовго? Все, годі, наш геніальний план розплавився. І хочу стати президентом. Стривай, вимкни вже це торнадо. Упс. Вибачте. Ласкаво просимо до кінозалу. Вперед, Тео. Операція «Пончик» розпочалась. Привіт, ми з поліції. Вітаю, колеги. А що то в коробці? Наші улюблені пончики. Якісь дивакуваці. Що я бачу? Злодій! Тримайте його! А вже ж! Операція «Пончик» у справі розпочалася. З'єднуємо поп-тюб і робимо ласо. Юху! Злочинця затримано. Дякую, офіцери. Злодюшко, за мною. Ми просто робимо свою антистрес-роботу. О, мій попите. О, улюблені гості. Ласкаво просимо до нашого антистрес-кінотеатру. Антистреси рятують від грабіжників. Обожнюю їх. Тепер у цьому залі переглядають кіно «Антистрес».
мотоцикл Simple Dimple. Головне, як слід припаркуватися. Чи сподобалося наше відео? Тоді пиши в коментарях, як ти пронесеш антистреси до кінотеатру. І обов'язково підписуйся на наш канал, став уподобайку у цьому відео та тисни на дзвіночок. Не пропусти нові веселі відео на вуху!